бажаю міцного. Дуже задоволений технікою, працюю на відміну. Також хотів передати привіт всім. Оронуємо небо, захищаємо нашу неньку. Слава Україні! Друже, як тобі техніка? На чому воюєш? Система Avenger на базі камера. Техніка добра, маневрена і швидка. Я стрілок з рахунку шип при знищенні ворожого БПЛА. Емоції зашкалювали, але при цьому всьому хочеться ще і ще.